24 березня у світі відзначають День боротьби з туберкульозом. Напередодні цієї дати в області триває інформаційний місячник, покликаний підвищити обізнаність населення про небезпечну хворобу та важливість своєчасної діагностики. Серед новацій «Джин-експерт» – це справжній прорив у медицині, зокрема щодо виявлення туберкульозу. Раніше лабораторні дослідження могли тривати майже 3 місяці, натомість сучасне обладнання дозволяє встановити діагноз упродовж доби. Ще одна суттєва перевага – можливість швидше підібрати ефективне лікування. Протягом дня ми маємо результат тесту медикаментозної чутливості і діагнозу пацієнта, яким його треба лікувати. Чи він є чутливий, чи він є лікарсько-стійким. Тобто скорочення до 1 доби із декількох місяців, я вважаю, це є надзвичайно великий прорив у діагностиці туберкульозу. Такі системи «Джин-експерт» нині встановлені у 9 медичних закладах Закарпатської області, тому пройти обстеження можуть жителі практично з усіх районів. Дослідження для пацієнтів є безоплатним. Щоб його пройти, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, який за потреби скерує на додаткові аналізи. Сучасна діагностика дозволяє виявити туберкульоз на ранніх стадіях. Окрім мокротиння, для дослідження можуть використовувати й інші біологічні матеріали. Це значно полегшує обстеження, зокрема у дітей. Для діагностики використовувати промивні води бронхів, промивні води шлунку для діток, де є можливість їх взяти. Це є пунктати плевральні і перикардіальні. І на сьогоднішній день вже є можливість для діток або для пацієнтів, які не мають можливості здати мокротиння, ми можемо діагностувати туберкульоз у фекаліях. Туберкульоз передається повітряно-крапельним шляхом, і якщо раніше вважалося, що хвороба переважно вражає соціально незахищені верстви населення, то нині ситуація змінилася. Інфікуватися може кожен. Серед хворих нині найбільша кількість – це люди середнього віку від 30 до 60 років. Також на стаціонарному лікуванні перебуває 1 дитина. Хворі переважно дуже складні, дуже важкі, тому що згідно протоколів лікування хворі туберкульозом зараз мають лікуватися амбулаторно. Тому сюди переважно поступають хворі з дуже важкими запущеними процесами, з важкою супутньою патологією, з інсультами, з тромбоемболіями легеневої артерії, з спонтанними пневмотораксами, тобто ускладненими формами туберкульозу. Тому на даний момент контингент хворих дуже важкий. Про ймовірність інфікування будь-де говорять і самі пацієнти. 50-річний чоловік тривалий час працював за кордоном. Коли кашель не минав упродовж кількох місяців, вирішив повернутися в Україну для обстеження. Саме тоді лікарі й виявили у нього туберкульоз. Та я кашляв, я чув, що трошки голова так побалює, але я думав, кашель обіжений, то неділю покашлю, таблетки їв, там куплю в аптеці від кашля, то проходило. Поки вже такі симптоми бачу, що почав худати, вроді їм, а худаю. Вже коли побачив, що вже взагалі, ну і так забрався і поїхав додому. Вже сюди приїхав, то тут визначили в Берегові, що і там звідти направили мене сюди, в Ужгород, ну і тут почали лікувати. Добре, що вижив взагалі. Ще одна пацієнтка розповідає, довгий час лікувала кашель, однак покращення не було. Після додаткових обстежень лікарі встановили діагноз – туберкульоз. Де саме могла інфікуватися, жінка не знає. Нині шкодує, що не проходила профілактичні обстеження. Почала кашляти і одразу пішла до врача на рентген. Ну і мене відправили сюди. Та злається не почувала, мене просто в день нічого, лише увечері, як лягла вже спати, та почав кашель. Один день тиждень. Ну, причалося десь місяць. Сюди, да, на рентген. Бронхоскопію зробили. Все обслідували і поставили. Ну, знаєте, як родина це відреагувала, ніхто у нас на такому не був. Це все нормально. Всі ліки, які дають, я приймаю. Лікарка сказала, що покращення будуть виписувати. Далі доліковуватися вдома. Краще йти і лікуватися. І чим скоріше.
У фтизіатричному відділенні Центру легеневих хвороб, розрахованому на 46 ліжок, нині лікуються 37 пацієнтів. Серед них є і військові, і вимушені переселенці. За словами медиків, повномасштабна війна вплинула на епідемічну ситуацію, зокрема через активну міграцію населення. Відділення єдине в області, 46 ліжок, з них лікарсько-чутливих, лікарсько-стійких, тобто хворих для лікування лікарсько-стійкого туберкульозу є 16, останні для чутливого туберкульозу, це на всю Закарпатську область. На даний момент у відділенні знаходиться 37 хворих. Дійсно збільшується кількість хворих за рахунок війни. По-перше, дуже багато військових до нас поступає на лікування, які виявлені там під час бойових дій. Багато переселенців, які колись хворіли туберкульозом, приїхали сюди. І є ті, які тут вперше захворіли. Тобто, я би не сказала, що така дуже райдужна ситуація з туберкульозом. Серйозно. За даними медиків, у 2025 році в Закарпатській області виявили 684 випадки туберкульозу. Порівняно з попереднім роком показник зменшився більш ніж на 20%. Водночас регіон досі входить до п'ятірки областей із найвищою захворюваністю в Україні. Серед захворілих торік – 29 дітей. А майже кожен п'ятий пацієнт має лікарсько-стійку форму туберкульозу, що потребує складнішого та тривалішого лікування. За словами медиків, попри зниження офіційних показників, дедалі частіше пацієнтів виявляють уже на пізніх стадіях хвороби. Це пов'язано з тим, що люди нерідко відкладають звернення до лікаря. У 2025 році, порівняно з минулим роком, у нас є зниження захворюваності трохи більше, ніж на 20%. Це тенденція по всій державі. Тут є, очевидно, багато різних причин. В тому це причина і обмежена доступність населення, особливо мужської частини населення, до медичних закладів, по які зв'язані з зрозумілими причинами. Тому, як правило, хворі в 2025 році, та й вже за 2 місяці цього року, це хворі, яких ми виявляємо, це хворі в запущених випадках, занедбаних випадках. Медики наголошують, за тривалого кашлю, підвищеної температури, втрати ваги чи загальної слабкості варто не зволікати і звернутися до сімейного лікаря. Своєчасна діагностика дозволяє швидше розпочати лікування та запобігти поширенню інфекції, адже за статистикою один хворий може інфікувати 20 осіб.